17:00 в Україні, в ефірі UA Волинь, час новин, у студії Наталія Морозюк, моє шанування. У Ковалі в будинку на провулку Шевченка сталася пожежа, внаслідок загорання загинула півторарічна дівчинка. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам 23 листопада о 10:30, розповіла керівниця відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Варварук. З її слів, загорівся одноповерховий цегляний будинок, де без нагляду перебувало двоє малолітніх дітей. За попередньою причиною вогонь виник через пустощі дітей із електроприладами. Сама пожежа була локалізована в дуже стислі терміни, тобто за 6 хвилин вона вже була локалізована. І ще 16 хвилин рятувальники затратили на те, щоб повністю її ліквідувати. До приїзду пожежно-рятувальних підрозділів з'явилась мати, яка винесла з вогню двох своїх власних дітей, 4-річну дівчинку і ще одну дівчинку, якій було 1,5 року. Дівчинка 1,5-річна, на жаль, до лікарні не доїхала, вона померла в кареті швидкої допомоги. А ось старшій дівчинці, якій 4 роки, вона не постраждала, її життю нічого не загрожує. На місці події побувала наша знімальна група. Чому діти залишилися без нагляду і як почувається 4-річна дівчинка, яку госпіталізували після пожежі, з'ясовує Вадим Панафідін. Дедалі згодом. За інформацією надзвичайників, з початку року у пожежах на Волині загинуло 30 людей, з них троє діти. Продовжуємо випуск. У райцентрі Горохів в ДТП загинула жінка. Про це розповіла інспекторка сектору комунікації управління Нацполіції в області Іванна Назарук. З її слів, трагедія трапилася сьогодні по обіді. За кермом рейсового автобуса «Луцьк-Антонівка» перебував 53-річний житель райцентру. Рухаючись заднім ходом від платформи на території автостанції, він наїхав на 61-річну мешканку цього району. Внаслідок автопригоди жінка загинула. На місці працюють оперативники, з'ясовують обставини події. До інших тем випуску. На холодні батареї у будинку нарікають мешканці 9-поверхівки на проспекті Відродження, 49, у Луцьку. Жителька 1-го та 9-го поверхів Галина Новак і Тетяна Проць розповіли Суспільному, що температура повітря у їхніх квартирах 11 градусів при мінімальній нормі 18. Ситуацію вивчав Павло Мельничук. Батарея холодна і постійно, цілу зиму холодна. Почнуть дзвонити вже, приїдуть, воду пропустять, ніби тепліша. Вони пішли, батарея знов холодна. Мешканка квартири на Відродження, 49, Галина Новак розповідає, аби не замерзнути, у квартирі користується електронагрівачем. 11 градусів, 12. От. А це з вересня місяця він включений. Я зумисне включаю, що поки опалення нема, щоб мені сирість не заходила в хату. Бо постійно сирість. Жінка каже, їхня квартира на 1-му поверсі останньою у будинку отримує централізоване теплопостачання. Така ситуація, з її слів, щороку з 1986-го, відколи будинок здали в експлуатацію. Постійно вдітий, лежить постійно, під, або сяде, якщо вже хоче сісти, то мусить надівати на себе, сидить і вкритий вовняною периною. Настільки в хаті холодно, хоча постійно включений камін. Мешканка квартири на 9-му поверсі Тетяна Прос розповіла, що в них холодні батареї від початку опалювального сезону. Каже, аби дворічна донька Мар'яна не застудилась, її тепло вдягає. Обов'язково двоє носочків, да. Майки, футболочки, теплі кофточки, лічильник іде, гроші нам за тепло носій іде, не маленька сума. В мене дитина і ми спимо під двома одіялами на 9-му поверсі, а там люди взагалі мучаться. Нижчих поверхів. Платіжки за минулий рік, за опалений період, дотягували до 1,5 тисячі. Цей рік буде більше. Лише за опалення. Заступник начальника житлово-комунального підприємства номер 8, яке обслуговує будинок, Богдан Колацький, каже, що виною всьому погана циркуляція гарячої води в трубах. Які нам не забезпечує лише тепло. Там стоїть камера їхня, з якої регулюється подача на 3 будинки. Відродження 49А, відродження 47 і відродження 49. Сьогодні я виходив в 10-й годині з спеціалістами Луцтепла. Вони прикрили зворотню подачу з будинків 49А і 47. І більш-менш у нас там пішло по 49-му тепло. Воно за кілька годин прогріється, буде тепліше, буде краще. Але
якби належної циркуляції все одно немає. Головний інженер ДКП «Луцьктепло» Володимир Біньковський розповів, що індивідуальні теплові пункти в сусідніх будинках через неправильне налагодження забирають теплову енергію від будинку на відродження 49 собі. З одної теплової камери підключені ІТП, там по відродження 47, відродження 49А. Якщо ІТП не налагоджений, то виходить, що йде розрегулювання гідравліки, і тоді хтось може, ну, повинен бути крайнім. Якщо є ІТП, включають, допустимо, на більшу потужність насосне обладнання, воно забирає частину тої теплової енергії, яка має рівномірно розподілятися між споживачами, між будинками, і воно перетягує на один будинок, один будинок. Будинок може перегріватися, а другий – недоотримувати тої теплової енергії. Зі слів Біньковського, теплопостачання у будинку відновили. По тих квартирах, де температура не відповідає нормативній, буде заактовано і згідно тих актів буде зроблений перерахунок. Далі до інших тем випуску. У Луцьку вшанували пам'ять Михайла Грушевського, голови Української Центральної Ради Української Народної Республіки, історика, публіциста. 25 листопада минає 84 роки з часу смерті Михайла Грушевського. Він написав близько 2000 праць з історії, соціології, літератури, етнографії, фольклору. На цих кадрах лучани і гості міста, які зібралися біля пам'ятника Михайлу Грушевському у Луцьку, представники влади і громадських організацій покладають квіти до підніжжя постаменту. Сьогодні ми прийшли з моїми однокласниками з 5-ї школи міста Луцька, щоб вшанувати пам'ять Михайла Грушевського. Він був громадським діячем. Я вважаю, що навіть якщо людина жила дуже давно, все рівно треба про неї знати. Михайло Грушевський – громадський діяч та історик. Він зробив дуже багато для нашої держави, щоб побудувати Україну. Я вважаю, що кожна людина має знати історію своєї країни, коли були перші президенти України. Наприклад, Михайло Грушевський – це громадський діяч, видатний історик. Ми прийшли пошанувати пам'ять нашого першого президента України Михайла Грушевського. Тим більше він наш співвітчизник, він наш холмщак. І ми не меморіальна дошка в холмі, в нього є на тому будинку, де він жив. От ми прийшли його пошанувати. Народився. І там народився. Де народився, там є його пам'ятний знак. Сьогодні у Луцьку розпочинається 15-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays.ua». Тема фестивалю – рівні можливості для усіх, незалежно від уподобань чи особливостей, а також дискримінація, з якою стикаються люди у різних країнах, розповіла координаторка фестивалю Богдана Стельмах. Покази фільмів і обговорення стрічки відбуватимуться у Луцьку по 8 грудня. Вхід на сеанси вільний. Фільм, який відкриває цьогорічний фестиваль 23 листопада, це «Віддалений гавкіт собак» датського режисера, і він розповідає про Донбас очима хлопчика 10-річного, який проживає своєю бабусею в сірій зоні. І, власне, як ця дитина сприймає те, що він бачить, та як він дивиться, споглядає на ту ситуацію, в якій врешті живе і немає можливості з бабусею виїхати. В той час, коли односельчани покидають дім за домом, покидають цю територію, от, власне, і чому так, як ця дитина переживає і як далі. І будемо водночас і говорити про тих людей, які покинули територію зараз окуповану, які розселилися по інших регіонах України, як вони це переживали, як вони зараз адаптувалися, що для них було найважче, насамперед психологічно, тому що матеріально і економічно зрозуміло, що є певні перешкоди, але що вони переживали. Це усі новини на цю годину. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги о 19:00. До зустрічі!